Українці подорослішали через війну і стали більш стійкими, попри всі спроби Путіна зневірити і залякати. Про це свідчать результати останнього соціологічного опитування групи «Рейтинг». Воно показало, що в Україні зросла кількість людей, готових займатися підприємництвом. Їх стало вдвічі більше, аніж до війни, і це говорить про готовність брати відповідальність за власне життя на себе. На державу розраховують все менше, враховуючи реальний стан речей. Близько 70% опитаних заявили, що їм знизили зарплати, але вони ставляться до того з розумінням. При цьому 86% визнають, що їх економічний стан погіршився. Майже половина опитаних заявила, що вже адаптувалася до стану війни. 41% готовий змінювати професію, тобто йти на ту роботу, яка наразі є. А от працювати за кордоном охочих стало менше. Лише 22%. Взагалі виїжджати за кордон тепер хоче втричі менше людей, аніж це було до війни. Ну, треба сказати, що саме з цієї категорії народ вже здебільшого і виїхав. Близько 5 мільйонів українців отримали за кордоном статус біженця або подібний, але кілька мільйонів і повернулися. За кордоном дуже важко знайти себе, знайти роботу, знайти житло у тій же Польщі, яка найбільш дружня до нас. Останнім часом з'явилася купа нововведень, купа новацій. Що вони означають? Розбиралася Валерія Черненко. Наші в Польщі. Дуже важко. Я просто сама медпрацівник, і мені зараз дуже важко освоїти мову іменно медичну. Як вони там живуть, де працюють та яку допомогу отримують? Можна якось жити трохи. Да, і хімію. Ми з'ясували, що змінилося для українських біженців від початку війни та які ще сюрпризи їм готують поляки. Ми запустили карту «Гданськ допомагає Україні». А також наш ексклюзив із мером Варшави, яка прийняла рекордну для міста кількість українців. Майже 40% біженців знайшли собі роботу. За 5,5 місяців війни в Україні наші громадяни у Польщі практично стали своїми, отримуючи допомогу на рівні з поляками. Починаючи з медичної, яка є безплатною, і закінчуючи грошовою. Однак, на відміну від того, що було на початку війни і що зараз, є певна різниця. В самому початку, коли у всіх був шок, як і української сторони, так і у польської, була огромна допомога. Со временем, естественно, все-таки вже полгода практически прошло, помощь реорганизовалась, скажем так, но она существует и ее можно получать. Отже, на яку допомогу в Польщі українські біженці можуть розраховувати сьогодні? Говорячи конкретно про гроші, кожен українець, який перетнув кордон із Польщею після 24 лютого, і досі може отримати одноразову виплату у розмірі 300 злотих. А також щомісяця отримувати 500 злотих на кожну дитину в родині. Ще 300 вам можуть виплатити, якщо дитина – учень, на шкільну канцелярію. Это ввели с момента начала боевых действий на Украине, и это касается только исключительно беженцев, которые пересекли границу после 24 февраля и получили ПЕСЕЛЬ, идентификационный код Польши со специальной пометкой УКР. Окрім того, у всіх великих польських містах ще діють пункти допомоги, в яких українцям просто в руки дають різну харчову і речову допомогу. Ми вирушили до одного з таких, аби побачити на власні очі, що там відбувається. Це один з центральних стадіонів польського міста Гданськ, де вже кілька місяців українці безкоштовно отримують гуманітарну допомогу. Ще якийсь місяць тому, кажуть очевидці, черги з українськими біженцями стояли тут майже цілодобово. Зараз пункт допомоги працює тільки 2 рази на тиждень. Допомогу українцям надають по спеціальним карткам. Ми запустили карту «Гданськ допомагає Україні». Тобто кожна людина, яка користується допомогою міста, має спецкарту, яка їй показує, яку допомогу вона може отримати. Також за допомогою таких карт ми регулюємо ситуацію і контролюємо, аби допомогу отримали справді усі ті, кому вона найбільше необхідна. Процедура дуже проста. Від самого ранку люди стають у живу чергу, а на вході до намета показують свою карточку і далі дають сумку волонтерам, в яку ті кладуть продукти. Волонтер Світлана проводить мене на склад, де відбувається процес пакування наборів. Тут
продукты на том столе, химия, которая есть, распаковываем и выдаем для украинцев. Можете посмотреть. Если детки, то даем сладкое, даем соки. Дают сумку и говорит, сколько-то человек у этого человека, и мы делаем. Надія приїхала до Гданська з Дніпра. Разом із двома дітками приходить по допомогу сюди щотижня. І так вже 4 місяці. Ні, ні за що не беруть деньги. Хороші набори, якраз вистачає на неділю. Дякую большое. Сьогодні і водичка якраз жаркий день, і молочко є. И сок для деток есть, булочки, можно даже сейчас перекусить. Угу. И моющие средства тоже всегда пригодятся. Наверное, мука. Попри те, що подарункові набори досить пристойні, людей, які регулярно за ними сюди ходять, щоразу стає менше, зауважує Надія. Напевно, тим, хто знайшов роботу, вже не так просто вирватися сюди і стояти в черзі посеред робочого дня. Я тяжело, тому що мені треба малышку в садик, тоді я зможу на роботу ходити. А так, у мене багато знайомі знаходили роботу і через моїх друзів нових більше. Те, що сьогодні в Гданську стає все менше людей, які потребують першої речової та харчової допомоги, підтверджують і самі поляки. Напевно, не потребуємо вже цієї. З того, що я бачу, українські біженці вже не потребують секцій з одягом, не потребують візочків для дітей, памперсів. Актуальним залишається запит на побутову хімію та їжу. Продукти хімічні. А також на житло, з яким у Польщі справжня проблема, особливо для тих, хто нещодавно приїхав. Ми з Новомосковська, Дніпропетровська область, третя неділя. Угу. І дуже часто зустрічається, що не хочуть брати на квартиру з дітьми, бо діти трощуть, зносять на своїй дорозі все. Хоча на початку війни поляки без жодних пересторог брали українців до себе додому. Має вдома 3 поверхи, і на одному вони живуть, на другому батьки тієї родини польської, а на першому поверсі живе 3 родини українців. Щоправда, ті, хто давав притулок українським біженцям, могли отримати невелику компенсацію від держави – 40 злотих на добу за кожного українця, тобто 300 гривень. Але від липня Польща ці виплати призупинила. Мовляв, наші громадяни вже освоїлися і можуть подбати про себе самі. Від початку війни 5,5 тисяч біженців знайшли роботу в Гданську завдяки підтримці міської служби зайнятості. Віце-президент Гданського благодійного фонду Добрава Можинська розповідає, що її організація надала тимчасовий дах над головою кільком тисячам українців. А також запустила проект «Гданськ допомагає Україні», зібравши майже 3,5 мільйони злотих. Та можливості фонду небезмежні, гроші швидко розходяться. Варто пам'ятати, що чимало польських родин, які тут жили задовго до війни, теж мають проблеми з житлом. Польща ще не є такою країною, в якій кожен може собі дозволити купити квартиру. Тому нам треба дуже мудро підійти до цього питання, адже житлові проблеми досі не вирішені однаково як для поляків, так і для українців. Тобто українців фактично стимулюють шукати роботу, бо війна в Україні затягується, а польський бюджет не гумовий. Хоча при цьому Польща суттєво спростила правила для працевлаштування та проживання в країні. Якщо раніше, щоб влаштуватися на роботу, була потрібна купа документів, робоча віза, запрошення від роботодавців, то тепер досить лише українського паспорта. Перше, коли ти приїжджаєш в Польщу, ти маєш право отримати ПЕС. Це документ, який дає тобі можливість знаходитися в Польщі, шукати роботу офіційно. Як чоловік, який не розуміє язика, є можливість знайти на сьогоднішній день курси, безплатні курси, которые тебе дадут старт, как минимум. Пока, насколько я знаю, также предоставляется еще и проживание. Это хостелы, но тем не менее на улице никто не остается. Втім, зважаючи на статистику переселенців, які вже працевлаштувалися, наші співвітчизники не дуже і розраховують місяцями сидіти на самій лише соцдопомозі. Ситуація все ж показує силу наших українських друзів. Майже 40% біженців знайшли собі роботу, що мене особисто дуже радує. Міський голова Варшави, яка прийняла до себе рекордну кількість українських переселенців, понад 350 тисяч, ексклюзивно для «Фактів тижня» зауважив, українці вражають своєю наполегливістю і рішучістю у пошуках праці. Вони самі мовляють, що хочуть бути незалежними. Люди самі говорять, що хочуть бути незалежними, хочуть самі працювати
і заробляти на свій побут, повноцінне життя. І це теж говорить про їх силу і рішучість. А ми, звісно, допомагаємо чим тільки можемо. Якщо брати освіту, то понад 20 тисяч українських дітей пішли до варшавських шкіл та садочків. Якщо говорити про ще більшу допомогу в працевлаштуванні, то потрібна підтримка уряду на найвищому рівні. І такою є ситуація не лише у польській столиці, а по всій країні. На Поморі 50% тих, хто може працювати, вже працює. Тобто половина працездатних біженців, які приїхали до Гданська від початку війни, вже працевлаштувалися. Ми працюємо над тим, щоб люди мали максимальний доступ до ринку праці. Для українців він нині відкритий на рівні з поляками. І я закликаю усіх цим користатися і намагатися теж допомагати собі самостійно, не чекати лише допомоги зі сторони. Олена з Київщини – одна з тих, кому вже вдалося знайти роботу у соціальній службі. Щоправда, жінка в юності жила в Польщі і трохи знає польську мову. Є сайти, де фільтруєш роботи для українців з флажком українським і, опять-таки, роботи для українців з знанням язика, без знання язика. Роботи, конечно же, разные. Это может быть как физический, так и умственный труд. Понятно, что работая в Украине в офисе, никто не гарантирует, что человек найдет здесь в офисе, особенно если нет знания языка. Но любую работу для того, чтобы хотя бы продержаться какое-то время, найти можно. Водночас самі поляки кажуть, що вільні вакансії у них переважно у сфері обслуговування. Працівниць шукають у готелях, ресторанах та кафе. А без досвіду і знання мови – це покоївки та помічниці на кухні. Звісно, що та робота, яка є найбільш доступною в Польщі – це праця фізична, де треба більше працювати руками, а не головою. Тому якщо комусь насправді дуже потрібні гроші, то я прошу не ображатися, а розуміти всю важкість моменту, що часто потрібно знизити свої професійні очікування і братися за те, що є. У найскладнішій ситуації опиняються жінки з маленькими дітьми та пенсіонери. Дуже трудно для моєго возрасту взагалі ніяк роботу знайти не можна. У мене 60+, все, відпочивайте. Ви, говорить, повинні бути на пенсії, відпочивати. Дуже важко на тіло влаштувати. І може ви знайшли по 14-15 годин. Жінкам з дітьми це нереально. Аби підтримати таких українців, польська влада дозволила українським дітям йти до місцевих шкіл та садочків. Тих, у кого ситуація дуже складна, ще й забезпечують у навчальних закладах безкоштовними обідами. Українських дітей і молоді в Польщі, зареєстрованих в системі освіти, сьогодні є просто рекордна кількість. Але від початку вересня їх може бути ще більше. По нашим розрахункам, це може бути понад 500 000 школярів з України. Працюємо над тим, аби допомогти їм. Передусім дати доступ до всіх навчальних матеріалів, які завдяки підтримці з ЮНІСЕФ також маємо українською мовою. За підрахунками Польського державного аналітичного центру, витрати громадян і влади Польщі на українських біженців вже перевищили 5,5 мільярдів доларів. Але поляки не планують зупинятися і відступати від своїх обіцянок. Окрім допомоги фінансової, житлової і військової, поляки надають українцям ще й підтримку моральну. Солідарність з Україною демонструють тим, що навіть перейменовують вулиці. Зокрема, у Гдині тепер є площа Вільної України, у Кракові – вулиця Захисників України, а у Гданську нещодавно з'явився сквер Героїв Маріуполя. Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».